Преподобний Єфрем Сирійський. Псалтир. Псалом 11. Не впораюсь із собою і з ворогом. Ти, Господи, поможи. Ніхто не може зцілити хворобу мою, крім того, хто знає глибини серця. Скільки разів покладав я собі кордони і будував стіни між собою і гріхом, але думка моя переступала межі, і свавілля моє руйнувало стіни, тому що межі не були убезпечені страхом Божим, і стіни не були побудовані на щирому покаянні. І знову стукаю у двері, щоб відкрились вони мені. Не перестаю просити, щоб одержати те, що прошу, і сорому не знаю, домагаючись собі помилування у Тебе, Господи. Господи, Спасителю мій, чому Ти мене залишив? Змилосердся наді мною, Ти єдиний людинолюбний, спаси мене грішного, Ти єдиний безгрішний. Вирви мене із болота беззаконь моїх, щоб не потонути мені в ньому навіки. Позбав мене від щелеп ворога, котрий, як лев рикаючи, хоче поглинути мене. Підійми силу Твою і прийди, щоб спасти мене. Блисни Твоєю блискавкою і розжени силу його, щоб страхом уражений втікав від лиця Твого, бо немає в нього сили встояти перед Тобою і перед лицем тих, що люблять Тебе. Як тільки бачить він знамення благодаті Твоєї, приходить в страх від Тебе і з соромом віддаляється від них. І нині, Владико, спаси мене, бо до Тебе прибіг. Псалом 12. Близька остання година. Дай, Господи, покаятись, щоб безпечно пройти страшний перехід після смерті. Чи ще довго не будеш каятись ти, бідна душе моя? Суд уже близький, вогонь готовий для членів твоїх. В морі зла потопав я у всі дні життя мого, не оплакуючи гріхів своїх. І от раптово смерть накладе на мене окови свої. Сатана звабив мене і, зв'язавши своїми похотями, захопив у полон і без жалості повалив на землю. Ой, лихо, що тепер робити мені? Ти праведний суддя, посором лукавого, котрий воює проти мене. І коли бажаю покаятись, таємно ставить мені лукаві сіті свої. Будь помічником моїм, багатомилостивий Господи, і я піднімуся, посміюсь над ним, розірву всі його сіті. Горе мені буде у той день, коли будеш ти, Господи, судити грішників. Нехай не посоромлюсь тоді перед сонмом ангелів. Тремти й непокойся, душе моя, і благаючи Господа свого, говори йому. Помилуй мене, Спасителю мій, і спаси мене, що загрузла в пороках. Я грішниця і соромлюсь благати тебе. Благодаттю твоєю врятуй мене, Господи, від гієни. Ось день Господній раптово засяє для створінь, і праведники вийдуть на зустріч Господу із запаленими світильниками. А я темрява, немає олії в моєму світильнику, щоб зустріти жениха, коли прийде він. Тремтить дух мій, коли чує, що день суду близький. Бентежаться думки мої, коли уявляю, що нечестивих чекає вогонь. По благості твоїй, яка милує грішників, помилуй мене, що загинув, і буду славословити тебе, коли явиться царство твоє. Хрест твій нехай супроводжує мене при цьому страшному переході, нехай віджене він від мене темні сили, нехай послужить мені ключем і відкриє райські двері, щоб увійти в радість, возрадуватись і прославити мені щедроти твої, многомилостивий. Псалом 13. Розуми і зміцни заради викуплення. Нехай прийде до нас допомога Твоя, Всеблагий. Ти ніколи не залишаєш роду нашого. Уділи нам Твоєї випробовуючої премудрості, щоб пізнали ми швидкоплинність всього. Вилікуй язви наші покаянням. Відвідай нас, щоб не костеніли ми далі у гріхах своїх. Ти, многомилостивий до душ наших, клади в нас пам'ять про добре, тому що дуже полюбили ми зло. Відверни від нас, благий, все шкідливе. Прийми добрий волевияв, скільки є його в нас, і пошли нам відповідну силу. Душа наша не в змозі принести тобі настільки великий дарунок, наскільки великим є ти.
Нехай умилостивить тебе, Господи, дивовижна смерть твоя. Неправда наша набагато сильніше молитов наших. Моління наше незначне, а провина наша велика. Яку жертву могли б ми принести для примирення свого з тобою? Нічого нам дати тобі. Тому кров'ю твоєю умиротвори нас, всемилостивий. Хвала Отцю, який послав тебе, Спасителю наш. Бо тобою виправдаємось ми, якщо винні. Ти відняв гріхи наші Христом своїм. Відніми від нас провини наші у пришестя твоє. Псалом 14. Викупителю усіх, спаси й мене і даруй сльози, розмити стіну, яка відділяє мене від тебе. Хвала благому, який зійшов ради нас, став подібним до нас і вилікував рани наші своєю всеосвячуючою плоттю і своєю всеосвячуючою кров'ю. Нехай співають хвалу тобі всі. Дякуємо тобі, милосердний, ти постійно несеш тягар наш, хоча відома тобі злоба наша. Ти створив, годуєш нас і наказуєш сяяти для нас сонце своєму. Хвала твоїй благості. Відкрий мені двері милосердя, наповнений щедротами Господи наш. Простягни мені руку твою, благий і милостивий, і поверни мене в овчий твій двір, щоб я прославив благість твою. Гріхи мої – це стіна між мною і твоєю благістю. Розбий її, щоб міг я приступити до милосердя твого. Вилий на мене любов твою і підніми мене до висоти твоєї. Але стіна гріхів моїх розбивається сльозами і сокрушенням. Тому даруй мені у всі дні життя мого старанно оплакувати гріхи мої та збирати для себе плоди, які корисні мені будуть у день суду. Псалом 15. Боголюдськість. Отець вигукнув: «Це є син мій улюблений, у ньому моє благовоління, його слухайте». Вигукнув про сина, який є невід'ємний від слави Божества. Тому що Отець і Син зі Святим Духом – єдине єство, одна сила, одна сутність і одне царство. І Марія, Богоматір, називала його сином у людському тілі, яке є нерозлучне від слави його Божества. Тому що один є Бог, що з'явився у світ в тілі. Слава його возвіщала про божественне єство, яке від Отця, а тіло його возвіщало про людське єство, яке від Марії. Обидва ж єства зійшлись і з'єднались в єдиній іпостасі. Єдинородний від Отця, той же єдинородний і від Марії. І хто розділяє в ньому іпостасі, той відділений буде від царства його. І хто зливає єства, той позбавлений буде життя його. Хто заперечує, що Марія народила Бога, той не побачить слави Божества його. І хто заперечує, що носив він безгрішну плоть, той не одержить спасіння і життя, яке дається через тіло його. Діла його самі свідчать, і божественні сили його навчають розсудливих, що він істинний Бог, а страждання його вказують, що він істинна людина.